Вашій увазі представляємо маленьку кришталеву скриньку із позолоченою ручкою від італійського бренду CreArt. Характеристики діаметр 11 см, висота 8 см, матеріал кришталь та позолота. Цей витончений аксесуар допоможе вам виразити ваше кохання людині, яка вам не байдужа. Вона точно зверне увагу на стильний дизайн та розкішний зовнішній вигляд скриньки. Ви можете придбати її в онлайн-магазині подарунків преміум класу Фама.